Президент України Володимир Зеленський хоче завершити війну цієї осені. Про це пише західне видання. ІФ. Зокрема, у статті йдеться про те, що президент працює над планом, який передбачає завершення війни через сильний міжнародний тиск на РФ. Також Зеленський наголошує, що основна мета плану змусити Росію припинити агресію. А операція в Курську розглядається як ключовий. Фактор успіху, крім того, Україна також готується до другого саміту миру, сподіваючись на більшу підтримку світу та міжнародний тиск на Росію.